проект облаштування піднятих пішохідних переходів міста Долина – це один з таких унікальних проєктів, який покликаний запобігти травматизму і створити такі безпечні умови для пересування пішоходів і водіїв, примусове значення швидкості для водіїв, для того, щоб були безпечні умови для громадян міста Долина. Тим самим ми хотіли вийти за рамки бібліотеки, тобто це на центральній вулиці, проводити заходи на оновленому майданчику і заходи, популяризуючи роль книги і бібліотеки серед дітей. Виникла тоді, коли співзасновники Фундації соціальних інновацій під час буремних цих подій на Сході їздили на Схід підтримувати населення і побачили, що підлітки дуже часто мають обмежене уявлення про Україну, про її як минувшину. І одна із мет цього проєкту – це дозволити підліткам дати їм надихнути їх змінювати місто і робити його таким, де б їм хотіли жити. Фотофакт.Інфо – це проєкт, який помогає отримати достовірну інформацію прямо з місця события. Тобто, це місце события може бути якась екологічна проблема, комунальна проблема, дорожня. Всі ті события, які можуть бути підтверджені фотографією. Наша ціль – це зробити як можна простіше отримання достовірної інформації, щоб потім репортер в кінцевому ітогі, коли бачить проблему, він за 2 секунди мог сообщити о том, що да, є така проблема. Коли ви йдете по вулиці, бачите якусь проблему, ви одразу ж вибираєте об'єкт, указуєте, яка проблема, фотографуєте і тут же інформацію отримуєте. И городские власти, и коммунальные службы. Как работает фотофакт? У вас есть мобильное приложение, которое вы загружаете в бесплатном доступе. Делается фотография с помощью мобильного приложения, и фотография тут же оказывается на сервере. Таким образом, фотография превращается в отчетный документ, потому что фиксируется время, место, автор создания фотографии. Фотографию нельзя подделать, ее нельзя загрузить из стороннего источника, из галереи, откуда-либо еще. И в этом случае можем говорить, что информация, которую вы получили, она достоверна. Ідея проєкту «Творча платформа трансформації історичної пам'ятки міста» полягає в тому, щоб облаштувати відкритий простір для розвитку творчих здібностей усіх мешканців міста Бара на території занедбаного бетонного майданчика у міському парку відпочинку. Це місце можна розглядати у двох форматах. Перший формат – це як історична пам'ятка, тому що до сих пір збереглося чимало фрагментів мурів. І також ця локація розглядається як власне місце відпочинку, тому що в нашому місці більше немає інших великих паркових зон. Карта має кілька примірників, які передаються в товариство сліпих,
Завдяки аудіосупроводу до карти сліпі люди можуть почути екскурсійний маршрут, який включає 14 основних об'єктів історичної частини міста. Це є продукт універсального дизайну, і він дозволяє здійснювати орієнтацію в старому замку та в старій частині міста. Не тільки для зрячих людей, але й для незрячих. Тепер вони мають можливість доторкнутися до історико-культурної спадщини нашого міста, вивчити його. Ми розробили комплексний проєкт пілотної ревіталізації частини Замкової гори, який включає в себе проєкт ландшафтного дизайну малого схилу Клинчу, який до якого ведуть сходи з Андріївського узвозу, східці між схилами і встановлення на Андріївському узвозі біля сходів на Клинець інформаційного стенду, який би розповідав про історію Замкової. Замкова гора прекрасна тим, що тут якась така особлива своя енергетика, яка якраз формується тим, що тут є присутня ця історична складова, і природа створює такий гармонійний настрой. Ми продовжуємо реалізацію проєкту. І зараз ми вже наприкінці 2017 року виробили механізм співпраці. І сподіваюся, що цей механізм запрацює.